Оце пряме влучення двох дронів камікадзе російських, що відбувається з гарматою. З наступною детонацією боєкомплекту. 7 січня в районі Соледар. В мою гармату прилетіло 2 безпілотники ланцети. І вона загорілася. Екіпаж все встиг евакуюватися. Вивалився просто з люка, сам себе затушив. І метрів 300-350 пройшов там, де в нас хлопці привезли боєкомплект. Бо ми мали загружати боєкомплект. І вони вже по рації визвали лікаря. Він приїхав, вколов мені вже обезболююче. І я поїхав на евакуацію. Опіки на ногах, то таке. Голова трохи попечена, але теж... Очі не повибивало, все, ну, все на місці, саме головне, і живий. Взагалі, за професією вчитель, працюю в ліцеї вчителем фізики. Спочатку під Черніговом був на прицепній артилерії, потім пройшли навчання і працювали на польській артсистемі «Краб». Я був командиром гармати. Математичний склад розуму, хто... Командири-навідники – це ті люди, які мають швидко рахувати там. Ну, така ситуація, що довго вчитися не доводилося. І досвід невеличкий, але вже ж був все-таки бойових дій. А прийшов перші дні, то все з нуля вчили, тому що, ну, і так 80%. Перша в мене гармата була 69-го року. Це була прицепна гармата 2,65 або 100Б, 152 калібр, максимальна дальність 33 кілометри, 8,5 тонн. 18 чоловік ми її повністю розкладали, вкопували і з неї працювали. Я був номером розрахунку. Потім так вийшло, що не було кому стати командиром, бо треба ж теж там считати і так далі. Коли ми вже були на Донеччині, тут на Донеччину ми зайшли із трофеями своїми, тими, що відбили під Черніговим гарматами. Ми в районі Лисичанська, Северодонецька, там є таке, було гарне таке селище гірське. І от ми там на околицях цього селища працювали. Намагалися кожен раз допомогти нашим хлопцям з піхоти. Тому що піхотинці нас називають богами війни, да, але ми чітко розуміємо, що ми на їхніх плечах тримаємося, тому що якщо їх прорве, ну, то нас тоді теж нічого не врятує. Ну, по Соледару, ну, ми вже давненько працювали, ще десь у вересні місяці було, що вже були зайшли ці орки туди, бо ми тоді були здивовані, тому що, ну, я ж себе по планшету бачу приблизно, куди ми, і ми вже тоді працювали по застройці. Але наші тоді піхота теж вибили їх. І, ну, ось десь з 5-го, напевно, січня, та ні, напевно, ще з Нового року, то були такими періодами, там 3-4 дня штурмують, потім затишні. А потім почалося так, кожен день піхота просить. Гармати почали виходити з ладу, тому що вони такої інтенсивності вже не витримували просто. Бувало таке, що крайній день, це коли нас підбили, то ми тричі відбивали атаки, ну, тричі вони виходили групами до, ну, 20-30 чоловік, піхота запрошує, ми накидали, там, розбили, вони приходять і знову ж тою самою дорогою йдуть. Ну, крайній раз ми тільки 2 снаряди кинули, і вони відійшли, правда. Ну, а зараз це точно в ціль. В основному, звісно, ну, погрішності невеликі завжди ж є, але... Вони побачили, що ці їхні безпілотники не пробивають броню краба. Вони почали двойками працювати. Один йде між шасі і башною, другий в бойову кладку. І система пожежогасіння просто не справляється. Ну, обпалило трохи. Тому що мене спочатку контузило, я відключився. Якби зразу був вискочив, то відбувся тільки переляком, а так то трошки піджарило. Ну, це стандартно для артилеристів, танкістів. Хлопці мене хрещеним називають, але це, ну, спілкуємося, звичайно, всі хвилюються там. Ми пройшли ще з прицепу всі, якби, разом, то вже як одна сім'я.